У Дніпрі все таке незвично. За грибами чомусь будемо плисти. Чи пливти, не знаю, що буду робити. Коротше, на воді. Будемо шукати гриби. Переваги того, хто сидить позаду, то можна не працювати, а насолоджуватися. Дивитись на качок, на небо, на пташок. Водичка впала. Там, де вчора... А, там, де каміння, да? Та перекати якісь, там мілина. Нічого, будемо потихеньку. Хто у нас тут? Сусанін, куди веде? Куди веде нас? Секретні тропи. Кажуть, що тут бобри і гриби, так. Да. Бобри і гриби. Гриби відсюди. Холодна вода прозора, кажуть. Так і є. Що в тебе? Де твій великий? Ану, достань його. Сусідам ходила на розвідку. От так? Сусід... Я відео знімаю, ладно. Амазонки. Плавні амазонки. Ні, це плавні Дніпра. Десь тут бобри. Мабуть, є. О, яке дерево красиве, там он жовте попереду. А о, яке дерево впало, це коріння, дивіться, от ліворуч, вивернуло його. А ви вона знали сосну замуловки, яка галила? Звісно. У мене в однокласниках багато фото, яких нет нигде. Mm-hmm. Я не знаю, як це перекрасить добуть. Треба їх написати. Пливемо кудись назад. О, після кожного цього грибка тут з'являється дзеркало під зеленою травою. Раз, два, один, два, так? Да?